Це кадри з міжнародних змагань в Берліні, на яких Марина Бахро-Манчук здобула золоту нагороду. З результатом 6,87 метра на 10 сантиметрів обійшла свою головну конкурентку Малайка Міхамбо. І цього року ми з нею стартували на двох стартах, на двох останніх моїх стартах. Це був Десау та Берлін. А в Десау вона в мене перемогла, в Берліні мені вдалося взяти реванш. Коли є сильна конкуренція, ти заходиш зовсім іншим настроєм в сектор, і саме під час цих стрибків, цієї боротьби, можна прибавити оці дорогоцінні сантиметри, які ти не прибавиш, коли конкуренція відсутня. Цього року у зв'язку всесвітньої пандемії скасували чемпіонат Європи і чемпіонат світу. Стартували тільки на комерційних стартах, говорить Марина Бехро-Манчук. Саме такі моменти вони дуже розчаровували, тому що, ну, відверто кажучи, ти втрачаєш реальну мотивацію. До чого тобі готуватися, якщо немає жодного важливого старту, на якому ти можеш реалізувати себе, свою форму, свою працю, яку ти здобуваєш на спортивному майданчику. Тому я рахую, що в карантин саме моральна ситуація була найважчою. У цьому змагальному сезоні тренер Марини Вадим Крушинський не зміг поїхати з нею, тому працювали онлайн, каже чоловік. З Мариною їздив її тато, який фактично в онлайн-режимі знімав відео, одразу мені пересилав. Я по можливості аналізував і давав вже настанови. До цього змагального сезону у зв'язку з карантином змінили методику підготовки, ділиться Вадим Крушинський. Ми додали до цієї підготовки багато, в принципі, видів, які ми не розвивали. Пішли, можна сказати, по багатоборній системі. Ми намагалися завжди успіх ділити 50 на 50. Наші невдачі також ділилися відповідальності, ніхто з себе не знімав. Фінал Діамантової ліги відбудеться 25 вересня. Це останні змагання цього року. Після змагань Марина Бахро-Манчук планує взяти відпустку на один тиждень і продовжити підготовку до Олімпійських ігор. Хотілося б на гарній ноті закінчити свій змагальний сезон і врешті-решт з великою надією, що на наступний рік будуть Олімпійські ігри, рухатися в наступні сезони, готуватися і закладати базу на майбутнє. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.